Wonder Leaf – сульфат магнію семиводний. Кристалічне мінеральне добриво для позакореневого живлення рослин. Ідеально підходить для швидкої компенсації нестачі магнію та сірки в період вегетації. Сульфат магнію Wonder Leaf семиводний має наступні переваги. По-перше, класичний склад. Лише те, що потрібно вашим рослинам. 16% оксиду магнію для повноцінного синтезу вуглеводів. 32% оксиду сірки для підвищення якості та кількості білка. Кристалічна форма добрива забезпечує повне розчинення у воді та максимально швидку дію. Синтез вуглеводів для повноцінного життя рослин. Завдяки ефективному складу сприяє активному розвитку кореневої системи, зміцнює імунітет рослин, підвищує морозостійкість та стійкість до вилягання. Комплексна дія. Сірка сприяє кращому засвоєнню азоту, а магній покращує процес фотосинтезу у рослинах. Безпечність не містить шкідливих речовин, таких як важкі метали та токсичні домішки. Застосування із карбамідом не лише покращує засвоюваність азоту із карбаміду, але й нейтралізує дію шкідливої домішки біуре – токсичної речовини, яка згубно впливає на рослини, призводить до хлорозу. Wonder – є поле, є добрива.